Всім привіт! Ви на каналі 978 Легіон. І сьогодні я вам покажу на хороший засвіт, на цій маленькій нишпорці, яка засвітить половину вражеської команди, можна сказати, навіть більшу половину. І побачите, що вийде по ітогу бою на даному танку. Я вирішив тут поїхати на імбокуш, так сказати, там завжди буде просвіт. І завжди буду світити команду, і наші будуть відстрілюватися по моєму засвіту. Але перед тим не забуваємося підписатися, поставити лайкосик під відосик, якщо вам сподобався, якщо ні, можемо не ставити. І всім желаю хорошого просмотру.